Замість Нікольської – вулиця Вадима Благовісного. Замість декабристів – захисників Миколаєва. Такі зміни з'явились і на мапах Google після перейменування розпорядженням обласної військової адміністрації об'єктів топонімії в Миколаєві. Місцева жителька Тетяна каже, підтримує обидві ініціативи. Декомунізація – це завжди добре. Що стосується того, що вони внесені в Google карти, так, це справді допомагає зорієнтуватися, але мені здається, що треба додатково ще якісь оповіщення, тому що я, наприклад, про перейменування моєї вулиці дізналася з Привату 24, коли зайшла туди, для того, щоб оплатити свою комуналку. Місцевий житель Олександр каже, на його думку, перейменування не всіх вулиць доречне. Може, якісь там улицу Леніна правильно поміняли. Ну, не таким скопом, що пол Ніколаєва міняють вулиці. Я тепер не знаю, на якій вулиці я живу. Чим Потьомкінська не подобається, не знаю. Час Кропивницького. По Ніколаєву орієнтуюсь по-старому. А от коли я відкриваю карту з новими названнями, я нічого не розумію. Головний архітектор Миколаєва Євген Поляков каже, наприкінці липня 2024-го розпорядженням обласної військової адміністрації були змінені 152 назви вулиць, провулків та скверів в місті. Після цього, говорить, у вересні створили ініціативну групу, яка вносила зміни назв в Google Maps, аби миколаївці легше опанували їх. Потрібно було підтвердити геометрію кожної вулиці, тобто це лінійні об'єкти, іноді вулиці мають повороти, іноді вони навіть розриваються, перетинаються в різних місцях, і це додаткове вивчення топографічних матеріалів міста Миколаєва. Це питання транслітерації для того, щоб сервісна служба Google Maps могла прийняти таку заявку на опрацювання. Заявка опрацювалася швидко, менше тижня, і ми побачили зміни на карті. Відповідні зміни на мапі ще доопрацьовують. Зміни назв парків, скверів та вулиць на Google Maps допомагають закріпити ці назви у свідомості жителів міста та уникнути плутанини, говорить голова громадської організації «Деколонізація Україна» Вадим Позняков. Переважна більшість населення користується цими Google Maps для побутових питань, там для замовлення їжі, для там таксі, туди поїздить швидка допомога на навігаторах, поліція. Нині самостійно змінити назви та ставити мітки в Google Maps користувачі не можуть, але можуть запропонувати такі зміни, говорить експерт з продуктів Google Олег Костюкевич. Є форма там додати інформацію, запропонувати виправлення, і є форма залишити повідомлення про помилку або відгук про там щось не працює. І є такі довідкові форуми, там де користувачі можуть допомагати іншим користувачам, якщо в них виникають якісь специфічні проблеми. Говорить про важливість залученості місцевої влади до зміни назв об'єктів на мапі. Там потрібні детальні плани цих міст і детальна підтверджуюча інформація. Тобто це повинен бути генплан міста, це повинна бути інформація офіційна від забудовника, це може бути інформація від користувача, наприклад, з адресними табличками, з фотографіями будинків, які підтверджують саме, що ця адреса, ця вулиця знаходиться там, і не робити лиха, що оновили те, чого офіційно не прийнято, було скасовано, були такі випадки. Робота в напрямку перейменувань продовжується, говорить головний архітектор Миколаєва Євген Поляков. Обговорюють варіант перейменування вулиць з однаковими назвами в місті. Всі подальші зміни також планують вносити в Google Maps. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.